Влада обіцяє українцям винагороду за повідомлення про корупцію. Депутати ухвалили відповідний закон. Ми вивчили документ, щоб дізнатись, а скільки ж зможуть заробити викривачі хабарників, як їх захищатимуть від помсти, та чи є в законі запобіжники від банального наклепу. Усі відповіді Олени Зоряної. Здай корупціонера і отримай гроші. Анонімка. Анонімка? Анонімка, анонімка. Інкогніто чи відверто? Директора чи іншого керівника або навіть колегу. І держава не лише підтримає, а й захистить від звільнення і від інших неприємностей. Це може бути відмова у відпустці, відмова у призначенні на вищу посаду, відмова продовжувати контракт, переведення, зміна умов праці, переатестація, обов'язок доказувати правомірність таких дій покладається на роботодавця. В Америці їх називають свистунами, в Україні – викривачами, хоча іноді й по-іншому, як в радянські часи. Велика відмінність стукачів від викривачів – це те, що вони повідомляють про зловживання, які вчинені державними посадовцями, викривачі. Це не просто так, що мені не подобається сусід, як в 30-х роках, я хочу його квартиру, наприклад, а його, щоб у тайгу. На жаль, викривачі – це жертви. Це зазвичай закінчується проблемами в родині. Люди мають певні, навіть психологічні проблеми. Люди, з якими я спілкувалася, зараз навіть не вітаються зі мною. Ця історія розпочалася більш ніж 10 років тому, коли Анна вступила до аспірантури і написала дисертацію. Оригінальність моєї роботи 78%. Тепер за 3 хвилини кандидат економічних наук має доводити, що роботу справді писала вона, а все тому, що відмовилася платити за захист. Коли робота вже була готова, була дата захисту, вчений секретар інституту сказав, що голова спецради, в якій я буду проходити захист, він вимагає від мене хабар в сумі 2000 доларів за те, щоб вони не будуть створювати перешкоди для мого захисту. Анна звернулася до спецслужб. Спецоперація вдалася. Після мого захисту я передала суму і відбулося затримання. Але далі було найцікавіше. Спочатку в інституті затягували з передачею документів, а потім і в самій роботі засумнівалися. Голова спецради написав звернення в МОН про те, що в моїй роботі плагіат і я не заслуговую на отримання наукового ступеня. Я розцінюю ці дії як помсту. Ситуація типова, кажуть у Нацагентстві з питань запобігання корупції. Уже 3 роки тут існує спеціальний відділ із захисту прав викривачів. Але руки, по суті, були зв'язані. Від нового року, коли закон набуде чинності, кажуть, зможуть діяти. Зараз у судах майже 40 справ щодо захисту викривачів. Якщо раніше ми, як правило, долучалися у якості третьої особи, судові справи. Зараз ці суб'єкти можуть звернутися за безоплатною правовою допомогою до адвокатів, до центрів надання безоплатної правової допомоги, а також до НАЗК. Тут перевірятимуть і повідомлення про корупцію. Анонімні канали зв'язку мають бути створені в установах, відомствах і на держпідприємствах, аби викривачі могли не лише написати про корупціонера, а й додати відповідні документи чи інші докази. За велику рибу держава обіцяє великі гроші. Винагорода може сягати мільйони гривень. Але це якщо буде вирок суду, якщо держава знайде кошти. Викривач буде в долі, але з державою за умови, що збиток перевищить 10 мільйонів гривень. Отримає 10%. Але за це має розкрити свою особу. Це повідомлення не повинно бути анонімним. Це повідомлення бути саме про корупційний злочин. Тільки за ці злочини, в разі їх підтвердження, судом, виключно судом, може бути визначено розмір винагороди. Не дуже зрозуміло, з яких джерел буде виплачуватися ця нагорода, тому що вона рахується не від повернутих коштів до державного бюджету, а від предмету злочину чи збитків державі. Та навіть якщо гроші знайдуть, просто так винагороду не виплатять. На це можуть роки піти. Как мінімум через 3-4 роки.
Потому что мы говорим о делах, которые связаны с коррупцией. Как правило, такие дела достаточно долго расследуются, с одной стороны. И с другой стороны, как вы понимаете, существует несколько судебных инстанций для того, чтобы решение суда вступило в силу. И как весь цей час захищатимуть викривача – питання. Адже у топ-корупціонера, як правило, і топ-можливості. Зокрема, щодо помсти викривачу. Далі можуть їх переслідувати, їм можуть погрожувати, погрожувати їх близьким. А отримати охорону від держави проблематично. Підрозділи МВС, які відповідальні за реалізацію цих норм, вони майже не укомплектовані, вони низькоефективні. Ну і ця охорона надається таким певним корупційним шляхом. Тобто це дуже ще треба домовитися з поліцією, щоб така охорона була виділена. До того ж, самого викривача можуть звинуватити у брехні. І тоді мінімальне покарання – це спростування і сплата судових зборів. А от максимальне – тюремний строк. Але є й такі, кому тюремний строк не страшний. Заявляти про корупцію нині – це наче бізнес. І закон побоюються адвокати. Може лише його розвинути. Є лица, які, в общем-то, зарабатывают на тому, що заявляють либо о фактах вимагательства взяток, либо о фактах мошенничества. І, собственно говоря, сотрудничают с правоохранительными органами. І для них это своего рода бизнес. В обмен на какие-то обещания со стороны правоохранительных органов, они будут выступать заявителями по уголовним ділам о корупції. Анна у своїй правоті впевнена і за дисертацію ладна боротися, допоки не отримає науковий ступінь. Для мене це питання принципу. Раніше хотіла піти з науки, але тепер вважає, що її досвід буде корисний багатьом. Олена Зоріна, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник і Геннадій Анікеєнко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».